Доброго дня, дорогі друзі, з вами Женя та Даня, це 22-й випуск поперечного шпагату. Доброго дня, це Даня, і я обов'язково стану Хокагі. Так, ну що, почнемо? Сьогодні у нас два фільми, один серіал. Так. Це «Планета Королівства Мав», це «Байкери» з Томом Харді, і це український серіал «Потяг». Потяг. Поїхали. Поїхали. І почнемо ми наш подкаст з «Королівства Мав». Не знаю, яка це частина вже там, 32-та. 34-та, да. Ми зразу хочемо вас попередити, що ми цей фільм пригнули на хайпі, на тому популярному мемі з мавпою «О, ноу». Не так. «О, ноу». Якось так. Так. І виявилося, що до «Королівства мав» було 3 чи 4 фільми, чи 2. Ну, це «Королівство мав» — це третій чи четвертий фільм у франшизі. І ми в нього ось запригуємо на ходу, і цей подкаст буде без огляду попередніх частин, бо ми їх не дивилися. Але, як ми вже потім, після перегляду зрозуміли, що це, в принципі, і не потрібно було, так, тому що це там... це досить самостійний фільм. Да. Ну, там багато відсилок, але сюжет, в принципі, на цьому не базується. Як кіно – це самостійна картина, але там є відсилки. Ну, і от я тобі перед подкастом розповідав, що вони спам'ятовували постійно Цезаря. Я не мог викупити, що це, і півфільму я гадав, що це відсилка на античну культуру. А потім я викупив, що це якийсь там герой мавпа з предыдущих частин. Ну так, да, забагато мав знають про так, величного так. Цезаря так. Там. І я дивлюся, ну що, чому Цезар, що де Марк Антоній, Клеопатра, чому тільки Цезар? А потім думаю, ну ось воно, що мається на увазі. Ну що, почнемо з сеттінгу. Сеттінг да. такий же, як, напевно, у перших частинах, хто їх дивився. Я колись давно був вірус мавп. Людство прийшло до грані вимирання, воно отупіло, скотилося до первобутного стану і взагалі там забуло все, чому ми навчилися за останні епохи. А мавпи навпаки еволюціонували, але вони еволюціонували не супер-пупер там прям у винахідників, дослідників. Вони просто стали кмітливими, розумними, і вони змогли у первобитно-общинний строй. І, як ми побачили в цьому фільмі, вони змогли навіть у наступну епоху раннього феодалізму. Одна мавпа построїла королівство. Ну, бачиш, вони там вже мислили, говорили спокійно. Ну, і це досить це високий десь, рівень. Так, ну, це десь ось їх суспільство було десь до античної культури. От щось, ну, якщо з людством зрівнювати, це ось, що було ну, до епохи, там, навіть, єгиптяни, як отрістували. Вони нічого не будували. Ну, це вже цивілізація. Цивілізація, так. Це вже цивілізація. Вони там... Типу, як кам'яний вік? Типу, то так, але ну, от люди, скоріш, були у кам'яному віці. От іменно люди до цього скотилися. А мавпи от десь на епоху, яка попередня була до як це, створювання країн-государств. Угу. Ну, це вони живуть племінами, як ми розуміємо, але вже одна мавпа сказала, що вона король. І вона почала будувати королівство. Ну, як будувати? Вона путем захоплювання племен мавп. Ну, так, це, в принципі, щось, робилося. Це як Рюрік поплив до слов'ян, розумієш? Я, ну, от це... десь от, ну, це якщо так, от були якісь племена мавп, і от один поліс стає от вже якимось от... якоїсь центром. Міні-державою, так. І вона от починає підкорювати більш слабкіші племена навколо. Угу. От щось от. А люди у кам'яному віці. От в віці вони вон там зебрами воду... Та вони, блядь, якісь. Так. Тупі, з ручія п'ють. З зебрами, так, да, водичку. Які зебри їх не бояться. Ну, ми розуміємо, що люди навіть не охотяться. Ну, там дивно якось, як люди... отопіли, а мавпу порозумнішили. Ну, це прям вірус, я розумію. Вірус, так. Да. Але якось дивно. Ну, неважливо. Знаєш, що мені це нагадало? От цей фільм «Королівство мав»? Warcraft 3, у якому є тільки Калімдор.
от нема Азерота, там королівство людей, ельфів, є тільки Калімдори. І це от орки, трал, оця оця движуха, і вони живуть племенами, ну, в такому світі, де, ну, такому ворожому, ну, там, суровому. Ну, там і політика була, ні, вони були досить орки, ну. Ну, тут как? Орки, ну. А, ну, Калімдор був раз. Ну, це ось то, якісь племена, там, мавпи, зброя, зброя первісна, хоча там були ці, як вони називаються, дубинки з електрошокером. І я досі не зрозумів, як воно працює. У мавпи таке юзали. І я не викупив, що це була за технологія, але от щось таке у мав було. Ну, можливо, щось вони знайшли, якісь залишки людства. Якийсь шокер примотали. Ні, можливо, вони не розуміють, як це працює, ну, як воно не працює. Що це таке, але знає, розуміють, як воно працює. Типу, б'є током там, ну, так, б'є так, чимось. Так. І це зброя. Да. Ось. Нам показують Ноя. Далі посяжу. Нам показують Ноя, який є частиною племені орлів. І там такий прикол, якийсь обряд є у них, і Ной мав цей обряд проходити, треба було з орліного гнізда поцупити орліні яйця. Це було досить важко, це було на висоті, треба було на цю висоту залізти, і там показують дуже класний, як це, не екшен, дуже класна сцена, як він там стрибає з пропасті на стропать, як пропасть, щось у стилі такого Індіана Джонса чи Дрейка, як то називався фільм. Співак? Ні. Серія ігор про пригоди, ще фільм зняли, як Гальон поцупляв вертольотом. Uncharted. Це називається Uncharted. От щось у такому стилі, він там стрибає якимось там ломом списом у скелю. Так, там щось, ну, зняли, нарисовано дуже круто. Поцупляють ті яйця, приходить до племені, але на нього там вискакує жінка з кустів. Людина-жінка. І Цирі. Він... Так, це виявилося Цирі. Ну, її Мей звали. Ми її знаємо як Цирі, так. І він розбиває ті яйця, і він не може пройти обряд, дуже ображається на це, ну, на долю, на випадок долі, що якісь варвари йому там всю маліну іспортили. І він, ну, вночі вирішує знову йти на мис, повзти на скелю, бо йому конче потрібні яйця до ранку. І тільки він зйобує, на його селище нападають ворожі мавпи, вороже плем'я. Не плем'я, королівство. Ну, вороже королівство. Як воно називалось? Кіндом. Ну, я зрозумів. Да. Ну, не, ну, як так пафосно воно звучало. Так, і напевно, то було королівство, ім'я головного антагоніста, його імені. Да, як його звали, бо, блін, вилітає все з голови. Не суть. Коротше, когось вбивають, останніх уганяють у рабство, і Ной, за счет того, що він з'їбав села, на ніч глядя, виживає. Не потрапив, да. Так, виживає. І, ну, виживає і не потрапляє у рабство. Ну і потім там йде серія пригод, він зустрічає друге мавпу, вони з Цирі йдуть, ну, щоб не спойлерити фільм, там... Просто пригоди їх, якесь зближення, там, розуміння того, що... Вони багато спілкуються. І там ось скрізь увесь фільм стає питання, що ось є вже мавпи, вони розумні, є люди, і треба якось співіснувати. І це ось про весь фільм. Напевно, я навіть не знаю, що хотів сказати режисер і продюсер, і сценаріст. Чи це були ідеї якісь расизму? Я думаю, вони не ставили мету, щоб, типу, показати, що от, які ви люди погані. Щось, ну, да, типу того. Ну, тут ідея була, що якби на планеті існував... Ну, у мене своя теорія є по цьому плану. Ну, ідея така, що якби на планеті існував ще один вид, і він теж був розумний, як би ми розумілися. Але я вважаю, що це б закінчилося війною і повним знищенням іншого виду. Що, в принципі, і траплялося вже в історії людства. Ну, я думаю, що ми би, напевно... Переміг би сильніший. Да, ми просто не змогли... Ну, не ми, а... Чи вони, ми б просто не вижили.
Вижив би хтось один. Так, та один, теж вид, здається, да. Один що, вид. Що два види не існувало би. Ну, напевно, бок так. Бок. Напевно, так. Ну, що от і сталося, що Homo sapiens єдині, хто залишилося із тих, хто воював за лідерство на планеті. Де австралопітеки? Де інші, як їх там звали? Ну, повимирали всі. Всі ми, ну, а як вони вимерли? Ну, вони... Ми їм допомогли, ну, не ми, вони... а Homo sapiens. Ну, ми їх вбивали, і так. Плюс вони там гірше розмножувались, вони так. Частіше помирали від якихось інших умов. Ну, я думаю, там багато факторів. Homo sapiens приборкали полум'я і винайшли ручну зброю праці. Ну, як у книжках ну, пишуть, Homo sapiens винайшли орудія труда, ну, зброю, як це на українській мові, зброю праці, орудія труда. Ну, але що нам кажуть? А ну, ми ж розуміємо, що з першими орудіями труда людина додумалася заточити якийсь ніж і зарізати іншу людину. Чувак, неандертальці, ці австралопітеки, вони мали не те, що списи, вони мали багато чого. І глиняні горшки вони ліпили. Ну, вони були теж плюс-мінус. Плюс-мінус, але бачиш. Непогано розвинені. Просто так. Ми були більш пристосовані. Так. Ну і знову ж таки, я думаю, що це не тільки там заслуга Homo sapiens, що ми їх винищили. Просто ми більш придатні були до цього, а вони потихеньку вимирали. Ну. Більш приспособлений вид, більш приснуть, типу, так. Мав більше шансів вижити. Ну, ми відійшли від теми, так. Що? Взагалі-то, що хочеться сказати? Ну, прикольний екшен, прикольні кадри, да, відок. Намальовано дуже-дуже стильно, круто, дуже, мені от прям сподобалося. Ну, вклали грошей немало. І, видно, старалося багато людей там... Ціла команда кропіла, щоб кожен мав прорисувати. Ну, обличчя мав, у них різні вирази, вони показують емоції. Так, дуже от, прям робота. Оточуючий мир, там дерев'я шерудять, птиці літають, зебри скачуть. Ну, там великий, багатий світ. Ну, як не великий, багатий, там показують десь периметр Харківської області у цьому фільмі. Там це теж немало, ну, немало так. Ну, ми бачимо, що це от якийсь от локальний, це такий осколочок США десь на березі океану. І судя по усьому, це, мабуть, була не Каліфорнія, це було не Тихоокеанське узбережжя. Бо там дуже зелено, травичко, там природа. Звідки зебри в США, йоб твою мать? Нам показують там остатки небоскребів, і зебри водичку п'ють. Щось з зоопарку збіжали? Секунду, а зебри тільки в Африці, так? Ну так, щоб по-дикому так от ганяли, да. Мабуть, так. Я не просто не впевнений. Ну, напевно, ну, в Африці точно вони є. Може, це був ЮАР, Южна Африканська Республіка, там теж є небоскреби. Ми не знаємо, до речі, ми не знаємо. Добре, це мог бути і ЮАР. Угу. Стоп, це не мог бути ЮАР. Бо супутники, дамби, телескопи, оці от американські тарілки, які нам у кінці показали. Типу, це Америка 100%, да? Ну, скоріше, 90. 90, ну, ну там такі неважливо. Були Абрамс, бункер, нам показують бункер, у якому стоять американські Абрамси. Ну, Абрамси могли просто продати. Це могла бути і Україна. Легко. Добре. Ну, взагалі, ладно, чому ми до зебр пристали. Збіжали з зоопарку, да, розмножилися. Ну, припустимо так. Там пройшло 3-4 покоління після вірусу. Це не вірус. Там 200-300 років так, після так. Цезаря. Ну, так, да, по суті, після вірусу. Так, так що вірус не вчора перезайшов, і за 300 років зебри могли розмножитися. Ну, так, да, так. Да. Чи взагалі, ну, ладно, не важливо. В принципі, фільмець досить такий середненький. Я б не сказав, що... Я б його дивився ще раз. Так. Я не знаю, у мене була думка при перегляді, що треба попередні частини подивитися, але зараз я думаю, ну навіщо? Це просто потратити 9 годинок життя, щоб просто в'їхати, про що був цей фільм, який я вважаю таким досить проходняковим. Ну що, порадувала Цирі? Як акторка? Ну, ось взагалі, що вона... Ну, зацепила тебе? Ні, ну, вона була...
десь 90% фільму там було дві людини. 95% фільму. Ной і Цирі. Ной і Мавпа. Там, там дві людини, там у королівстві Мавп жив чувак, людина, який жив серед Мавп. І він щось там про книжки якось він мог, я не пам'ятаю, міг ли він, вмів ли він читати, мабуть вмів, але він там був як розумником. І Мавпам він допомагав там щось, але він теж не мог відкрити бункери. А там яка задумка, королівство Мавп знаходиться возле бункера, поряд з бункером, але Мавпи не можуть дупля віддати, як його відчинити, але вони розуміють, що там щось дуже круте. І героїня, яку Цирі, ну Цирі, ну, да, да, да. Знає, як відчинити бункер, і там по сюжету вона його відкриває, і що спойлери. І що вони там внутрі знаходять, і вона розуміє, а ми вже сказали, що там це дивізіон Абрамсів стоїть, та ще багато чого. Зброя. Зброя, так. І вона розуміє, що це не повинно попасти до мав п'ячих лап, і вона там приймає складне рішення. Дивиться, дуже класна сцена, коли вона це рішення приймає. Так епічно, дуже так там. І прорисована. І прорисована, круто. З думки збився, так розповідав. Ну, взагалі, от 95% фільму, там є оцей от чувак, який стежить за бібліотекою в королівстві, і Цирі. І все, нам більше людей не показують. Тому акторська гра там тільки у Цирі є. Все, мавпи намальовані. Ну, і грали люди з цими з датчиками на обличчі, і, типа, емоції мавпи справжні, але це слой за слоєм наложена комп'ютерна графіка. Ну, так, мавпи вбирають люди, емоції у них натуральні і виглядять досить реально, але все одно ти розумієш, що це комп'ютерна графіка, ну і... Ну якось на те, да. І Цирі порадувало, бо це там єдина акторка, ну не єдина, ну, там потім ще з'являться, але вони, ну там, з двох з половиною більше годин фільму, інших людей там хвилинок 5. І все, все, весь інший час ми будемо дивитися тільки на Цирі, Ноя і всіх інших. Ось. Просто приємно було і подарунок. Я її, ну, не пам'ятаю, десь зараз дивився, ну, крім Відьмака. Я так, все, це все. Ну, от, акторика і королівство мав. Ну, може, ще десь грала. Ну, вона досить молода. Вона в першому Відьмаку грала, там, їй ще було 13 років. Чи взагалі 12. Ну, перший Відьмак, коли вийшов. Ну, зараз їй там скільки, 18? Ну, да. Ну, і там, ну, неважливо, вона була мала. От, я до цього клоню. Ну, молодець, я можу сказати. Так. Ну, так, я не скажу, що прям вау була по акторській грі, ну, непогано. Ось, ну і по фільму візуал 5, сюжет мені було нудно, там вони йшли туди, звідти, сюди, ну там вони дуже ходять і нам показують шикарні кадри постапокаліптичного миру. І мавпи бродять туди-сюди і щось. Круто нарисований головний злодій, король королівства мавп. Але крім того, що він круто... Октопус. Ну от, якось його так звали. Блін, знаєш, прийшла в голову ця інформація і вилетіла з голови. Ладно, фіг з ним. Він круто нарисован, круто обігран, але він нічим не запам'ятався. У нього там є кілька реплік і фінальний бой, так? І то його там, ну, коротше, не знаю, він круто намальований, але ти зрозумієш, що він не страшний, там люди страшніші, ніж будь-які обіз'яни. Ну що, я поставлю цьому фільму троєчку. Так, за візуал. Якось він мене не зачепив. Ну, можливо, треба було дивитись попередні частини, я б вкатився більше, або якось дивитись якийсь інший момент, ну зараз от прям тут і зараз я можу сказати, це трієчка і передивлятися його точно не буду. Так, нічого не добавлю. Візуал 5, сюжет 2.5, Цирі 4. Любиш молошеньки? Ну, було прикольно. Добре. Поїхали далі. Поїхали далі. І далі в нас фільм «Байкери». Так, з Томом Харді і ще двома акторами, чиїх імен ми вам не зможемо назвати. Так. Ну, якийсь красавчик. Красунчик Бенні.
Красунчик Бенні. Так, ну це персонаж. Главарь Джонні, якого грає Том Харді. І та сама дівчина, на котрій Бенні одружується. Так, так. Ну, про неї взагалі нічого не сказано. Ну, там взагалі про кожного актора ніхера не сказано так толком. Так, нам трошки розказують про Джонні, так більш-менш його відкривають, і та взагалі все. Ну, що ми бачимо так по сеттингу? Це ж 60-ті роки. Угу. Нам показують зграйку гонщиків, мотогонщиків, які ганяють, ганяють по-спортивному. І ще катаються на байку. І ще катаються на байку, так. Звичайно. Так. І там їх була там буквально горстка людей, і один з них, це був Джонні, якого грає Том Харді, хоче, ну, створює таку банду, де ти після умовної роботи міг, ну, банду мотоциклістів на Харлі Девідсона, взагалі на мотиках, так, там так, не тільки на Харлі, і де ти можеш просто потусуватися, попити півка, покорити, порозважатись якось, і, ну, і в них ж була така, і куртки в них були, ну, це були ті роки, коли якраз були модні такі кажухи, там всякі з нашивками всякими. Так, і вони ж потихеньку, ну, почали отримувати популярність, і до них стали доєднуватись інші. І вони дуже-дуже швидко розрослися, і вже, ну, ну, вони були і вандалами, вони щось трощили, і когось, ну, робили все буквально. Це була і кримінальна групіровка вже потім. Тобто, потім, так. То, да, це, да, да. Там... Ну, я маю на увазі, що це була така велика ком'юніті, і з фільм, різних по міст, суті, так, показує про те, як вона, ця ком'юніті, зароджувалася, як вона існувала і розвивалася. Тобто, по суті, і в центрі сюжету нам показує цього Джонні, який, ну, засновник цієї банди. Бенні, це чувак там дуже приближений до цього Джонні, відчай духа там. Безробітний алкоголік, безхатченко. Так, і у якого немає ніяких прив'язаностей, цілі, він тупо хоче ганяти на байку і посуватися. Ну, він ще такий подратися любив. Да, забіяка. Забіяка, і так, і хуліганьо. Нам показують дівчину, яка випадково побачили його в якомусь барі, туди-сюди, і нам показують, що вони стали там жити разом, одружились і так далі. І, по суті, нам показують оцих трьох героїв в центрі сюжету, і просто байкерів, і що там відбувається. От, по суті, це сеттинг. Так. Ну що, давай по емоціях, по фільму. Ну, за, да, що похвалимо? За що похвалимо? Похвалимо за передачу от цієї 60-х, кінець В'єтнамської війни і епоху без інтернету, до інтернетовської епоху таку, що чоловіки відробили, і вони від чого це все? Звідки з'явився байк-клуб? Від нічого робити. От ну, люди просто хотіли якось время проводження, якось досуг свій. Так. Причому у Джонні не було цілі зробити кримінальну банду. І він до кінця, от прям до кінця фільму, він не хотів пов'язуватися з криміналом, аж ніяк. Вони хотіли тусуватися, устраювати пікніки, мотогонки, бухати з друзями і все. Це, мені здається, це була основна ідея Джонні. І яку не поділяли там його товариші по команді, які... Я думаю, він просто не міг контролювати, от таке велике ком'юніті, він же ж казав, що, ну, потім там в третині фільму вже, що він каже, я вже, ну, да, та я так знав всіх у лице, а зараз я прям не знаю там багато оце, людей. Оце була його помилка, що ком'юніті розрослось. Воно виглядало так дуже непогано, причому що нам показують? Нам показують дві епохи байкерів. Перша епоха – це оці от роботяги, які просто одягають кожені куртки, виглядають круто, а на самом ділі вони лукаші, труси
і ні на що не здатні, просто ні на що не здатні алкаші, які біжуть від родин, від відповідальності навіть, мабуть. Це просто мужики, які прийшов з роботи, сів на байк і поїхав до бару бухати з пацанами. Це перша частина фільму, і це от перша команда байкерів, яку збирає Джоні. І нам показують другу половину фільму, ну і не другу, навіть кінець фільму, нам показують вже молодняк, якому не устраю бухати в барах. Молодняк, який кидає визов старій гвардії, і котрі вже починають гоняти контрабас з Мексики. Ну там це по фільму розповідають. Проституція, наркобізнес, заказні вбивства. Ну тобто вони стають от тими от байкерами, які от кончені, яких от американська культура описує, да, як бандитів. І нам показують, що ні Джоні, ні Бенні, ні усім от старперам, а їм там реально всім там по 40 просто, за 40. Вони просто бухали, так, курили сигарети. Так, він їм не потрібно було це все, цей весь криміналітет, вони просто хотіли тусуватися. І оце виросло в непотріб якийсь. Ну. І нам показують, да, від оця жінки, яка боролася за Бенні, щоб він бросив оце все. І щоб він став нормальним мужем, але мені здається, десь вона на самому першому етапі свого плану зробила помилку. Коли, ну, дівчата, які нас слухають, я не знаю, напишіть в коментах, може я прав, може я не прав, але коли ти йдеш на байкерську тусовку, де наркомани, відморозки у кожних куртках тусуються, заводиш хлопця, ти його любиш за цей характер, за цей темперамент, за цю відірваність. І потім в один момент ставиш вопрос ребром і кажеш: а ну давай, бросай це все, тебе чи вб'ють, чи посадять, ти так жити заїбав, ми будемо нормальним. Ти з самого початку йшла, бо цей драйв, ця двіжуха тебе привикала, а потім ти йому обробуєш крила. І кого ти пануєш? А ну, от не зрозуміло там було, бачиш? Там, типу, вона випадково його зустріла в барі, коли він просто був красавчиком. Так, він просто, його так круто показали. Він стояв на більярдному столі, голова опущена вниз, руками опершися стіл, кожен біцепс, тріцепс прорисував, він був у майці. Чувак. Він такий, і він так, ну, дуже так томно, медленно піднімає голову, і очами вони зустрічаються. Я дивлюсь, ну, сцену поставили так мощно. Mm-hmm. Ну, я будучи у тому барі, може, втечу у Бенні закохався, не знаю. Так, актора підібрали. І лампочка прямо над ним була. Тобто там барі темно, і тут вона каже, і тут я побачив його, і нам показують там, у закутку бара стоїть тіп на більярдному столі під лампочкою, прям світ падає тільки на нього, як на ангела, і він так піднімає голову, я думаю, вау, сцена огонь. Ну, так. Ну да, він відрізнявся від, там показували байкерів, яких зброд з гнилими зубами, яким там під 40 років, або там довбойобів яких, ну таких, ну, тупих, знаєш. Так. І тут, знаєш, на фоні них там умовний цей Джоні, ну, Джоні теж відморозок. Том Харді його відіграв. Давай, ну, давай, закінчи місце. Ну, Том Харді, думкою. Ну там він був відморозок, але він не був тупий. Він постійно був з цигаркою. Да, це було дуже його, його такі реплики були, і обличчя. Він коли з кимось базарив, він такий дальнобойщик. Дальнобойщик. Ну, дуже переконувало. Та круто він зіграв. Да, ну, да, Джоні, мені здається, що Джоні красавчик. Да, це як перлина цього фільму, тому що фільм такий дуже середнячковий, я б так, сказав. Навіть нудний. Так, да, навіть нудний. А от Джоні Том Харді в скибочках, це прям реально тіп, який тягнув фільм, весь фільм. Да. І я би сказав, що головний герой він, тому що екранного часу було більше у нього. Так, мені здається, навіть, ну, ми з тобою це до подкасту вже говорили, проговоримо ще раз. Якщо Бенні тупо вирізати з фільму, фільм не зміниться. Взагалі. Взагалі. Якщо от видалити всі сцени там, де Бенні хоч щось робить, а він не робить нічого увесь фільм. Ніхера він не робить. Вообще. Так. Ну він там... Та ніч... ну, один... там була сцена, що типу Джоні хотів зробити його лідером, але він щось відморозився. Ну, це ні до чого не призвело. Так. Взагалі. Ну нащо там показали цю сцену? Ну, якщо б твіст був якийсь в кінці. Або, ну, ця сцена не мала сенсу ніякого. Так, як і багато чого там. Ну, так, да, і як і багато. Як і багато. Там була ця крута сцена, коли малолетка прийшов вступати у клуб,
і Джоні йому каже, типа, ну там три малолітки прийшло. Так, це прикольний момент. Да, ми беремо в клуб, але тільки тебе. Ти повинен бросити друзів. І малолітка так секунду подумав. Я згоден. І Джоні каже, ти що, дебіл, говорить. Ні, що ти за, блядь, да, друг що такий? Що ти за друг? Сразу друзей кинув. Пішов звідси, пішов звідси, ми не беремо тебе в клуб, там такі не потрібні. І малолітка читернув, він поїхав у інше місто і вступив до вандалів, ну, грубо говоря, у їх філіал, і вже повернувся у складі вандалів. Да. Оце була ошибка, помилка Джоні. Коли вони розрослися, ну, от що ти кажеш, що він вже не знає, як там виглядає. Ну, його під'їбало і отак ось, ну, що... Ну, теж треба уточнити, малолітка, йому 20 років було. Ну, так, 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 я маю на увазі. На фоні всіх. На фоні всіх, так, так. Але це вже був, типу, дорослий хлопець. Да. І він його так під'їбав, і в кінці... Так, да, ну це був прикольний момент. Був прикольний, класний, так. Оцей момент ще класний був, коли його друг попросив там взяти когось у банду, Джоні йому відмовив, він його визнав на дуель, вони побилися на кулаках. І Джоні, ну як, виграв, і він каже, хай вступають у банду. Типа, а на що ми дралися? Ні, він сказав, що це повинна бути моя ідея. Там він, цей тип, типу, хотів, щоб їх банда розширялася, а Джоні смікнув, типу, цю тему, і, типу, сказав ні, і потім він його викликав на дуель. Ну, я так зрозумів, що він по ходу діла вже до нього дійшло, що розширення – це, типу, круто буде. Там можна і бабос якийсь робити, і влада, щоб влада якась була. Ну, і потім він, типу, сказав. Ну, знову ж таки, це показує про те, що Джоні був не тільки відморозком, а ну, ще так, він не шарив, що і як робити. Ну так, плюс-мінус, скажімо так. Так. Ну там багато відморозків було, але, не знаю, Бенні не жалко, Джоні жалко. Джоні було жалко. Він, ну, про нього і не показали, що він прям був там... якийсь кусок лайна. Да, він спалив бар. Там було таке, але це типу була помста, що там Бенні побили, травмували йому там майже ногу там відтяли. Так. Так, і він приїхав зі своєю бандою і просто спалив бар. Ось інше, що хотів сказати, що зробили. Таке складається враження, що у Чикаго взагалі не було поліції, детективів, ФБР, оцього всього американського лайна, ой, о, ну господі, силового блоку. Ну, оцього, що у кожному американському фільмі є, що є якась банда байкерів, особливо без криші, особливо без зброї, ну що вони, ну якісь у них... От я не знаю, так, да. Не розумію. Вони спалили бар, там загинуло декілька людей, і ніхто не поніс ні за що ніякої відповідальності. Ну от, наприклад, сцена, коли один з байкерів, котрий вирішив стати мотокопом, Джоні йому пристрілює ногу. Чувак стає мотокопом. Джоні не несе ніякої відповідальності. Хуй з ним. Приїхали. Тип, ну... Це ж типу погрупування, це ж інсценіровка була. Так. Щоб його там не вбили оці малолітки. Так, ну його побили за те, що він хотів вийти з клану. Так, з клубу. Так, ну, добре. Спалили бар. Владелець бачив обличчя тих, хто це робив. Вони там не в масках були і так далі. Добре, він запуганий, відмовляється від показань. Хуй з ним. Предположимо. Але все, що происходить в фільмі, а воно происходить так. Посеред білого дня, посеред вечора, без масок, без нічого, у куртках, на якій великими літерами на спині написано «Вандалс». Ну, вандали. Всі розуміють, хто це робить. В фільмі «Ноль копів» один раз зупиняють Бенні за те, що він... А у нього мотоцикл взагалі глохне, його навіть не зупиняє. Він тікає від поліції, проїжджає 7 красних світлофорів, і у нього там підводить двіжок, мотоцикл зупиняється, його доганяють копи. Це от єдиний раз, де ми бачимо поліцію. Ну, просто мені здається, що так от на морозі, якби байкери дійствували, вони б і рік не проіснували. От. Їх би позакривали, поубивали б і все. Ну це Америка, ну, там, да, ну, там да, так не робиться. Можливо, вони були більш такі скритні. Так, що так. Там не було зрозуміло, що було, це були саме вони. Тут так показушно. Нам просто показали, що типу, показати помсту таку на показ. Ну добре.
Ну і що, і кінти у Джоні просто... Просто куски говна. Вшиві, я так. В шокі. Ну, був реально один тип. Який розбився. Да, ну, якого там збили, по-моєму. Ну, машина з парковки виїжджала, так. І це ж якраз був тип з його команди, коли він ганяв. Самий перший. Да. От він був нормальний. А з остальні, ну, не враховуючи Бенні, всі куски Лейна якісь. Та ну, і Бенні взагалі у фіналі. Ну, і Бенні теж так. Ну, просто реально Джоні рішав діла. І у нього була така дуже гнила опора. Да, яка да. Його і підвела по суті. Ну, він одного разу на неї оперся, і глина уснула, і все, по суті. Так. Ну, я думаю, що обставини там, ну, ми не будемо спойлерити, що трапилось з Джоні, обставини були трохи інші, якщо, ну, взагалі, якщо це взагалі було. Можливо, це прям ні, це видумана історія. Угу. Вона на базі, там був в Америці клуб Ангели Аду, Hells Angels. І це самий, ну він по сей день існує цей клуб, і це самий великий клуб у світі. Навіть у Україні у нас є їх філіал у Києві. Угу. Ну, вони, байкерів. Це був американський клуб, потім він розросся на увесь штат, потім на всі США, і потім почалась міжнародна експансія. Угу. Ну і що ми розуміємо під тим, що клуб – це не просто якась група київських мотоциклістів, об'явила себе Hells Angels. Це офіційний клуб, там взноси, все, ну тобі ж, все от йде, ну вони не на морозі назвалися Hells Angels, і ми тепер все, ми Ангели Аду. Це як? Це от прям філіал клубу. Профсоюз, ну якщо так, так спростити. Так. Я дивився на ютубі ролик про цей фільм, про байкерів, про, ну що, вандалів змальовували з Hells Angels, які існують по сей день, просто ну, нам показали вандалів трошки інакшими. Ну і там обмовилися, що і багато де у яких країнах є філіали цього клубу. Ну вони б ні, це те, що хотів Джоні. Це просто мужики після роботи збираються, ганяють на байках, п'ють півко. Ну тусуються. Так, вони устраюють там великі мотопробіги. Там на тисячі кілометрів гонять колоною байків. Ну це, мав, ну це от їх тусовка. Стильно, да. От ти любиш кататися по своїх тусовках по всій Україні, ну там в танцювальних двіжухах. Вони роблять те ж саме, але на харлеях і це їх. Прикольно, танці. Коли вони зустріли іншу банду, побилися, потім півко п'ють. Общаються за байки, там у мене там такий, да, там да, двіжок да, такий. Там вух ти, два карбюратори, як ти це зробив, він там розповідає. З роздітими йобленями сидять. Да. Прикольно. Тут півко. Ну, тут і... такий, це знову ж таки, це ми знаходимо реально плюси, а мінусів там значно більше. Більше. Мені ще одна сцена сподобалась, хочу її розповідати. Там десь у фіналі фільму, коли Бенні сидить за баром, і показує, що він взяв. У нього 100 грамусиків віскаря, соточка. Ну, я тут оприділив його. Професійним взглядом. Професійним взглядом, поглядом. Так. І відкрита пляшка пива. І коли підходять до нього там якийсь з байкерів і каже, там, типу, Джоні вбили. Бенні там сидить, відкриває гаманець, достає $1. Я оглянув, я ж, ну... Ти за спойлери, до речі. Пробачте, будь ласка. Пробачте. Кладе бакс під стакан віскаря і уходить. І я зрозумів, що, коротше, можливо, там навіть ще юхою було. Да-да-да. Це США 60-х. Тобто він бахнув 100 грам віскаріка і пляшку пивка за 40 гривень. Це сила валюти у ті часи. Що долари раніше коштував, це бабки були. Типу, соточка стоїла там умовних... ну, центи, 70 центів, так. Що сила інфляції з 60-х років. Що раніше ти от за $1 міг, ну, потусити у барі. А зараз... Зараз треба більше. Зараз треба більше, набагато більше. Ну, да. Ну, ось так от. Ну, коротше, Том Харді, як завжди, топ. Да, він крутий. І персонаж в нього крутий. Так. Але фільм проходняк. Фільм проходняк, ні про що. Якщо, можливо, ви якось причетні або по духу якось вам зайде це, то можливо, плюс-мінус вам може сподобатись. Але навряд чи, я думаю, що ні. Тобто так. Це теж трічка. Так, там навіть мотокультури, духа мотокультури не було. Я і не проникся. І не...
Це просто були алкаші. Ну так, да, як просто показували, як... що вони бухали, курили сигарети. От, якраз оцей дух там був. Там був дух алкоголізму, але да, не було духу мотокультури. Окрім дуже окремих персонажів. Там нам показали, що хтось... Була культура вандалізму. Да, от хуліганство якось таке, ну... Як субкультура, вони були не дуже приємні. Ну... Трайбанчик. Так, трайбанчик. Найпопулярніша оцінка в нашому подкасті. Знову так, щось нам не честить на фільм, але нічого. Скоро закінчуються серіали. Так, круті такі. Типу «Дому дракона». Тайра Дін. Да-да-да. Тож чекайте, скоро буде. Буде випуск і по серіалам теж. Так, ну що, ми переходимо до третьої картини, так, і так, це в нас... Це український серіальчик «Потяг». «Потяг», який дивився ти і не дивився так, я. Так, ми швиденько по ньому пройдемося, там не дуже багато розповідати. Я просто його дуже випадково подивився, дуже випадково. У мене у провайдері є, виявляється, онлайн-телебачення. Це, то, давай називати речі своїми іменами, ми дуже маленький подкаст поки, і це... Не буде скритою рекламою чи не скритою рекламою. У мене пакет Київстар, в який входить там інтернет, мобільний інтернет, і у мене пакетом просто вагоном пройшов Київстар ТБ, котре я вообще взагалі не юзаю. І тут якось я думаю, мені смс-ка прийшла на мобілку. Пароль. І там, типа, ні, пароль там давно прийшов, там, там, ну, суть, мені просто там, у вас є Київстар ТБ, типа, там дуже багато фільмів і серіалів, подивіться. Мені щось, ну, я з ноутбука зайшов, залогінився, ну, думаю, мені було цікаво, як далеко Київстар ТБ від Netflix. Ну, онлайн-кінотеатр, мені просто як юзеру подивитися, що взагалі. Ну, у них непоганий сайт, але погано з контентом. Ну, якщо що, ми потім можемо про це поговорити. Там багато фільмів, до речі. От по фільмам там норм. А по серіалам там повна лажа. Там українські серіали, це в основному, дуже, мабуть, всі українські серіали є. Але по зарубіжним серіалам, от там їх багато, але стопу нема нічого. Там нема ні «Дому драконів», ні, ну, нічого взагалі, ні «Хлопаків». Ну, все, коротше, ці ліцензії вони не купили. І щось, я клац, і серіал «Потяг», «Укрзалізниця», думаю, що, ну, включу, подивлюся. Ну, я взагалі, я зразу викупив, про що серіал, от зразу викупив, ну, по постеру реклама, видно, там «Потяг» сквозь полум'я їде. Ну, цей постер у нас у телеграмі, можете побачити, я його поставив на картинку. Ну, там «Потяг Укрзалізниці» їде крізь полум'я, я думаю, все, це війна, це евакуаційні потяги, по-любому. Я от, ну, серіал про це оказався, не знаю, ну... Якби я був продюсером, ну що, можна на цьому хайпанути. І так, нам показують «Бригаду поїзда». Серіал починається 23 лютого. Я його буду зараз спойлерити, бо там ви все це бачили, ви все це пережили. Серіал починається 23 лютого. Нічого не передвіщає біди. Потяг їде на схід. Просто їде пасажирський потяг на схід. Десь... Ну там десь так обігрується, ніби то от десь Харків, Дніпро, от десь ось ці міста. От десь Харків, це наші восточні міста, східні. Є начальник поїзда, Грозний Єбака. Потяг длінний, багато вагонів, там 15-20. Але нам показують локомотив, у якому працює машиніст, якому там років 50. І помічник машиніста, який нібито ось тільки з вузу, або, мабуть, це практика залізнодорожня якась, от, дуже молодий, там, 20, до 20 років. Це одна команда, вони сидять у локомотиві. Нам показують начальника поїзда і два вагони. Ну, хоча ми розуміємо, що потяг длінний. Проводниця є в одному вагоні, проводниця є у другому вагоні. Вагоні щеплені от один до одного. Ну, ми не розуміємо, це де саме проходить. Коротше. Начальник потяга 23 лютого робить освідчення одній проводниці, і вона йому відказує. Так. Але виявляється по ходу серіалу, що він навідується до другого вагону та попіхує другу провідницю.
А вона ображається, типу, ну, чи, типу, ми з тобою шпаримося, а одружуєшся ти з нею. Ну, хотів. Ну, одна, поняла, одна така, типу, така доступна дівчинка. Угу. І така легка, така. А друга така серйозна, вона головна героїня, до речі. Вона серйозна, з принципом, зі стержнем. І не дає. Але потім вона, мабуть, вагітно від нього залишилася. Ну там дуже багато цього українського драматизму. Прикольно. Там от таке, так перебули. Коротше, поїзд прибув. А, поїзд їде, ну, хай буде до Харкова. Там взагалі міста не називаються, крім обратного путі, але там потім по сюжету буду. Хай поїзд їде до Харкова, предположимо, з Києва. Предположимо. І ось всі ложаться спати, там між героями проходить якась драматургія, яка взагалі не важлива, воно от за цим було прикольно наблюдати. Там оцей начальник поїзда, він дає перця. Ну, він там підкатує. І лягаються спати. Хтось там у телеграмі читає, що ось-ось почнеться війна, там хтось із іншого полки плацкарту каже, да яка війна, це ж росіяни, ми ж брати, домовимося. І це ніч з 23 на 24 лютого і починається війна. Поїзд їде до Харкова, Харків обстрілюють, все, пішли ракети, пішли війська, але начальник поїзда приймає рішення прибувати до Харкова, бо це остання зупинка, і вони ось під'їхали, там щось кілометрів 20 залишається, коли це все відбувається. Там четверта ранку, і вони вже на підході. Вони приймають рішення прибувати, але ну, давати драпу. Вони прибувають, пасажири виходять, всі у шоці, всі у паниці, люди вже катяться на вокзал. Прямо вже на вокзал стікається дуже багато біженців, вони закривають потяг, сидять, і приходить команда там з центрального поста Укрзалізниці, що їх поїзд стає тепер евакуаційним, і їм дають команду там перечеплятися, локомотиву назад, і приймати людей, всіх, кого можна, і вирушати. А, вирушати ще команди немає, просто приймати людей. Ну все, там начальник поїзда включається, він вчора був грозною єбакою, а тепер він начальник евакуаційного потягу. І він каже, все, відкриваємо вагони, саджаємо там по 4 чоловіка на лавку, лежачих місць у нас немає, все, ми тепер ось евакуаційна бригада. Потяг забивається людьми, ну нам показують тільки 2 вагони і локомотив. Грошей на більше вагонів не хватило. Угу. Ну, нам показують історію 2 проводниць, одного машиніста, одного начального потягу. Забивається куча людей, але там, де він дає команду, типу, тільки жінки та діти, так, але там потяг пробивається там декілька чоловіків, і вони такі, о, ви валите, і один там буде чувак, його, кстати, теж звати Жека по сюжету. Він підером був? Ні, там один підер пролазить у поїзд, він ворує дитину на вокзалі, і під виглядом, що він батько одинак, з цією дитиною проходить на потяг. Ну, він там, а він потім поцупить гаманець, і, ну, він такий воре, вообще, ну, його потім скрутять, ну, антагоніст фільму потрібен. І один чувак саджає на потяг свою сестру з донькою, і він каже, я їх посаджу і вийду. І проводниця, там, ота, якась істерична. Вона каже, добре, садись і виходь. Але виявляється, на походу сюжету, що вони раніше були парою, але розійшлися, але це буде потім. Зараз він просто садить сестру і питається вийти з потягу. Приходить указівка, все, зачиняти двері, бо поїзд вже на 300% перегружений. Ну, тобто там 50... Стабілями вже. Так, вже все. І дається команда закривати двері і потягу трогатися. Там показують, як люди питаються залізти у цей потяг, проводниці там вже виталкують людей, там через силу закривають. Ну, воно так дуже епічно, я так пам'ятаю. Ну, до речі, я свою жінку саджав на евакуаційний потяг. Я пам'ятаю Південний вокзал, зараз це просто вокзал. Ми відмовилися від назви Південна залізниця. Я пам'ятаю, як виглядав вокзал, я пам'ятаю початок війни. Було гірше набагато, ніж показали у серіалі. Набагато гірше, у серіалі показали дуже лагідно. Було трешові і страшніше. Так, в серіалі було лагідніше, ну, мабуть, їм на спецефекти грошей не хватило. Коротше, поїзд набитий жінками і дітьми, і там декілька доходях мужиков пробралося. Я пам'ятаю реальність, мужиков пробралося набагато більше, ніж показано в серіалі. Зачиняються двері, потяг трогається. Він відходить від вокзалу, там показують, як люди стучать у закриті двері, але все, поїзд зачинено, він поїхав. І що, вони їдуть і показують тяжкі будні біженців. Що швидко закінчується вода, там черги до туалету, там якісь нелюдські умови перебування, діти плачуть, звісно, знаходиться діабетик, звісно, немає ліків, йому там через весь потяг передають, у кого знаходиться, там
тіряються діти, якісь, ну там, страшна якась ситуація, але потяг їде на захід, там вони вже від'їжджають від умовного Харкова, всім стає легше. Вори ворили гаманці, ну там багато чого відбувається у цьому потязі. І далі, ну по фіналу потяг таки прибуває у Чернівців, а вони не знають, куди вони їдуть. Їм просто дають команду просто їхати, от зелене світло. І їм об'являють, що кінечна зупинка буде об'явлена пізніше. Так воно і було на самому ділі. Коли з Харкова уходили евакуаційні потяги, ми ніхто не знав, у нього не було кінцевої точки зупинки. Так, він просто їхав. І ніхто не знав, коли буде зупинка і так далі. Ну це так показали дуже-дуже натуральненько. Що фільм врятувало, що його дійсно знімали у вагонах Укрзалізниці, і там вагони Укрзалізниці виглядають хуйово. Ну як, як вони виглядають. Як вони там плацкарт, він такий ушатаний, там душно, ну там не показують ідеальних якихось условій. І друге, що там дуже гіперреалістично показана ця доріга. Ну, на цей поїзд налітає російський літак, який там промазує ракетами, його збивають українські зіничники, літак падає на рейки. Там раз історія. Друга історія. Вони там вже приїхали в Київ, приїхали в Дніпро, і нам показують, як посеред ночі починають падати російські ракети, і вони всі промазують, вони падають мимо потяга, ну, вибивають реально, вікна. Типу. Да, о, кому він потрібен? Да, ну, да, нас, да. Ну, нащо це? Ну, ми розуміємо, що ну, цього не було, але ну, добре, хай з ним. І у фіналі потяг прибуває у Чернівці, а у них там закінчується вода, підгузки, там треш, садомія відбувається, але цей поїзд героїчно доїжджає до кінечної зупинки у Чернівцях. Класний момент один показали, що одна дівчина гуглить, типу, що нам, ну, там виникає питання, що робити далі? Ну, їдемо ми, а куди ми їдемо, що ми будемо робити? Одна дівчина достає телефон, ну, там зв'язку немає, інтернету немає, потім він з'являється, і вона заходить на умовний OLX і така, так, подивимося квартири. Вона така, боже мій, квартири виросли, там у три рази, говорить, вони хочуть 20-30 тисяч за квартиру. І там одна бабка каже, у мене там пенсія 3 тисячі гривень. Я сиджу, думаю, ну так, воно ж було, ну, да. Ну типу, так. Ну, вона каже, блін, що нам робити? Ну, вопрос залишається відкритим. Поїзд прибуває в Чернівці, відкриває двері, і біженці викатують з потягу. Все, це кульмінація. Ну, це фінал. Це кульмінація, це фінал. Потім цей фільм відправляють Чернівців в Ніколаїв на евакуацію. Це от фінальна сцена, там 10 хвилинок. Поїзд, потяг відкриває всі двері, його загрожають гуманітаркою, і він набувається солдатами з Чернівців. Хто був у Чернівцях, ну не знаю, то може базується якась рота, ну дивізія. Ну нам показують, як цей потяг, начальник потягу каже, прийшла команда, ми їдемо до Ніколаєву. І нам показують, поїзд забивають гуманітарикою, зброєю, такі мужики корінасті, кріпкі вже в нього саджаються, ну у пікселі. Все, це вже військовий потяг, це вже вантажний потяг. Ну і вони відбувають до Ніколаїв, щоб вигрузити гуманітарку військових для оборони Ніколаєва і з Ніколаєва забрати цивільних. Але все, ми цього не бачимо, поїзд поїхав. Ось дуже прикольно. Ну, мені цей серіал сподобався, він дуже дешево знятий. Там, ну, там дешева графіка, там все. Мені він сподобався, бо він мені відкликнувся. Я десь це бачив, пережив. Там так все переплили. Ну, плюс наш фільм. Так, ось щось українське, випадково подивився, і мені щось зайшло. Я думаю, нам треба включати українське кіно. Треба. Я думаю, дуже багато. Ти так розказав, я так замотивувався щось подивитись. Так, дуже ну, багато. Ми можемо подивитись те, що нам Муратік рекомендував. Будинок слова. Будинок слова. І вийшов ще класний фільм про Кузьму «Я, Побєда і Берлін». Його я хочу подивитися. Угу. Ну. Про пригоди молодого Кузьми Скрябіна, тут того самого Кузьми. І... Так, ну нам треба дивитися українське, ми будемо це робити. Я думаю, наступний випуск ми в одне українське кіно впіхнемо. Довбуша ще треба подивитися. Довбуша, так. Обов'язково треба. Все. Бачиш, у нас які далеко йдуть плани. Одне українське буде, одне зарубіжне. Ну, ми таким довго не витримаємо. Ні, нічого, ні, просто я маю на увазі, що... український кінематограф добрих фільмів дав, на жаль, небагато. Ну, ми можемо вони так, є. Але... Ми цей марафон, ну не марафон, не ми можемо, ну, добре, ми подивимось. Ми подивимось, так, ну, я згоден, треба дивитися. Ми щось придумаємо. Ось, так. Ну, по серіалу «Потяг», це тверда четвірка. Прикольно, що так, він був так, дешевий. Так, так, фільм «Байкери 3». Просто в сотні разів, але ти правда, отримав, я кайфанув, я тебе кажу, я... На зірочку вище. Я випадково на «Київстар» тебе...
тому що ви було цікаво, що таке Київстар тебе, як воно виглядає. Я включив цей серіал, і я за день так перша, друга, третя, четверта серія. Заєбісь. От просто воно мені на одному диханні. Це дешево, це погано. Ви кажете, Данив порекомендував якусь парашу, так воно і буде, але це класний серіал. Це класний український серіал, бо він відгнувся у моєму серці, бо я це пам'ятаю, я це пережив, і ну, тільки цьому, мені здається, це класний серіал. Ну, у вакуумі він собенький, якщо на нього дивитися без... Ну, якось об'єктивно. Так, да, якщо дивитися об'єктивно, це... Як, типу, шукати там художню цінність, так, там її набагато. Так, це фіговий серіал. Але якщо ти якої, на емоції залітаєш, топ. Як і багато фільмів, які ми, яким ми ставимо великі оцінки. Жуляр теж не тягнуть на 4. Але в нас тягне. Дуже. Класно. Ну що, будемо завершувати. На сьогодні це все. Підписуйтесь на нас усюди. Телеграм, Інстаграм, Тік-Ток. Так, ставте лайки, пишіть коментарі. Так, дякуємо, що ви з нами. Побачимося у 23-му випуску, через тиждень. Пока-пока. Пока-пока.